Здравствуйте, дорогие друзья и зрители моего канала. В общем, производится обрезка деревини. Ось оператор забрався високо. Оператор цепної акумуляторної пилки. В общем, відходи ось такі, будемо їх на мілку фракцію. Хто може скаже жалко горіха, ну він розколе мені, опа, ось будинок. Да. Оператор злий. Так, все, всім мира, добра, пока-пока.